Я дуже хочу, щоб 19-й рік увійшов в історію як рік, коли ми почнемо на державному рівні вшановувати пам'ять всіх тих, хто віддав життя в боротьбі за Україну, особливо в російсько-українському конфлікті. Для того, щоб оформити це на офіційному рівні, ще в 16-му році групою депутатів зі мною на чолі була підготовлена і подана постанова Верховної Ради про те, щоб такий день був встановлений. Але ми вирішили, що самим правильним в юридичному контексті буде відповідний указ президента. І насправді з президентом було погоджено всі тонкощі, деталі і текст указу. Ну, є, буде час. На жаль, по сьогодні цього указу немає. І невизначеність в цьому питанні не може продовжуватись нескінченно. Саме через те на останньому засіданні фракції Народного фронту ми підняли це питання на обговорення, і результатом нашого обговорення було спільне одноголосне рішення фракції Народного фронту звернутися до президента з метою знайти час і підписати вже готовий указ і встановити дату вшанування Дня пам'яті загиблих захисників України, які віддали життя в боротьбі за нашу державу з ворогом Російської Федерації. Я хочу зачитати повний текст і хочу звернути увагу, що це питання не є в жодному разі політичним. Воно є боргом всіх нас, живих, перед тими, хто спостерігає за нашою роботою на небесах.